Переселенці, які живуть у школах, мають переїхати у гуртожитки профтехучилищ та інших навчальних закладів. Про це розповіла заступниця начальниці відділу освіти Тернопільської міської ради Ірина Сум. За її словами, це роблять для того, аби підготувати школи до початку навчального року. Загалом зараз у Тернополі є 3 школи, в яких живуть тимчасово переміщені особи. Одна із них – 14-та школа. Тут живуть маріупольці Оксана та Олександр. У них 3 котів. 2 з них поки в окупованому місті, але вони хочуть їх забрати. Кажуть, де житимуть далі, поки не знають. Тут залежить ще, які умови сам гуртожиток буде диктувати. Тому що давайте, ну, чесно дивитися, не всі, дуже багато хто диктує умови без тварин. У мене виховані тварини. Після втрати дитини вони мої діти. От на даний момент. Я докладаю багатьох зусиль, щоб дістати ще 2 твоїх дитинок звідти. І мені скажуть, без тварин. Як ви гадаєте? Ну, я скажу, ок, у мене є навик жити на вулиці і все. Ганна із матір'ю із Попасної Луганської області. Вони живуть у школі тиждень. Матір Гани отримала опіки, коли у їхній будинок влучив снаряд. Жінки попросили не показувати свої обличчя. Можливо, будемо шукати місця у гуртожитку. Якщо не буде, то десь по області. Тернопільське, якщо в Тернопільській області не буде місць, тоді, можливо, десь в Польщу поїдемо або по інших областях, я не знаю. Директорка цієї школи Оксана Добровольська каже, загалом тут зараз живуть 94 переселенці. Вже помаленьку підготовуємо, готуємо людей до цієї ситуації, щоб вони розуміли, що все ж таки школа – це є тимчасовий прихисток, і школа має виконувати свою функцію, ту, яку вона має виконувати. В першу чергу – це навчати дітей. Зараз будемо все прибирати, малювати. Так, як кожного літа, готуємо нашу школу до початку, до зустрічі наших учнів, за якими вже дуже скучили. Загалом у школах міста зараз живуть приблизно 170 людей, розповідає заступниця начальниці Тернопільського управління освіти Ірина Сум. За її словами, орієнтовно до 1 липня їх усіх мають розселити по гуртожитках. За її словами, місць для цього достатньо. Ці кімнати Тернопільського вищого професійного училища номер 4 вже готують до заселення, каже директор Іван Грищук. За його словами, готові прийняти приблизно 50 осіб. Ми готуємо по можливості переселити декілька людей сюди, щоб школи підготувалися до початку нового навчального року. Але зі слів нашого міського голови ми розуміємо, що це тимчасове переселення, тому що і училище також мали би розпочати навчальний рік плановано, ну, якщо не 1 серпня, то 1 вересня також. Тому ми мусимо підтримувати і санітарні умови, і інші всі необхідні умови для проживання і наших учнів. Діана Ярошенко, Наталія Бончук. Новини на Суспільному. Тернопіль.